Відкрити, знаєте, відкривати бізнес, враховуючи складну ситуацію економічну, непередбачуваність заходів нашого уряду щодо локдауну, це дуже ризиково, це такий отчаянний шаг. Наскільки це допоможе підняти кількість наших бізнесменів? Оця, я бачу, що ви так досить скептично реагували, коли я зачитувала цю інформацію. Чому? Ви знаєте, ми просто всі вже як підприємницька спільнота, ми дуже скептично відносимося і реагуємо на всі заяви нашого уряду, нашої влади. Ви знаєте, як мовою оригіналу, фантазер, ти мене називала. Тобто там одні фантазери, які далекі від реалій. І знаєте, от вони повторюють от помилки попередників, стають на граблі знову-таки. Знову-таки борються за відкриття бізнесу. От кожна влада приходить, буде легше відкрити робочі. Та яке там створення, я вас прошу. Тобто вони розказують, що гарно створює. Та система ніпель. Зараз тільки, справді авантюрист і фантазер може захід відкривати свій бізнес. Тому що важко прорахувати. Любий бізнес, він на базі якоїсь стратегії. Спрогнозувати зараз, чи буде локдаун, чи ні. От бачите, ми з вами сидимо вже в серпні і ламаємо голову, чи буде він з 28 серпня, чи не буде. Але вже просто це зробити. Заходиш в дію, тиць-тиць, так, послухайте, відкрити бізнес в Україні вже десятки років нема проблем. Не слухайте ті казки. Це, оце, знаєте, боротися, щоб відкрити бізнес не за 3 дні, а за 1. Це потрібно тільки тим, хто має зробити швидко схему, скомуніздити гроші з бюджету, от йому треба швидко відкрити бізнес. Бізнес – це взагалі спланована дія. Ти плануєш закупки, ти розробляєш бізнес-план. Так. Тому, чи ти відкриєш його за 3 дні, чи за 1 день, великої різниці нема. Мене, як учаснику багатьох бізнес-проєктів і підприємця з 96-го року з невеликою перервою, я знаю, про що говорю. Тому проблема в іншому, що система ніпель у нас. Туди вхід рубль, а вихід – 25 рублів. Чому? Тому що закритий бізнес. Ми завжди говоримо цим прем'єр-міністрам. Вони міняються там, як жучки в табакерки, але жоден не хоче зрозуміти. Проблема в закритті підприємництва. Ти як став на підприємницьку спільноту, потім закрити не можеш. Штрафи за тобою бігають і наздоганяють, і нараховується пеня. Тут вони хоч ти вбий не чують. Коли ми говоримо про спрощення ведення підприємницької діяльності, спрощення. Придумали касові апарати і хочуть тепер всім нав'язати. Податкові умови теж спростилися. Так, в чому спростилися? Навіть з елементарного скажу. Я раніше проводив платежі, в мене рахунок був там, хто знає, бухгалтера, ви знаєте, 26-00, значно менше. Зараз ІБАН це і зробили. Та я запам'ятати, в принципі, його вже не можу. А коли набираю, то мені треба більше часу його перевірити. Та ніякого спрощення. Десятками років говоримо про єдиний бюджетний рахунок, куди ми мали би з вами перераховувати податки, а там хай клерки, яким ми з вами платимо зарплату. Ми ж їх утримуємо, правильно? Вони ж обслуговуючи персонал, вони слуги народу. Хай вони там його ділять. Ні, до сих пір купа рахунків, їх міняють, ускладнюють. Про податок на додану вартість, найбільш корумпований податок, це окрема історія, історія для окремої передачі, як він функціонує в ручному режимі і як він на ньому збагачується. У нас підприємець – це жертовний авантюрист, який вирішив покласти своє життя на плаху заради батьківщини. Тому що підприємці, саме вони, як мурахи, утримують державу своєю щоденною працею, спухуючи родючий ґрунт в саду, щоб заросли яблуки. А держава їх постійно нищить. Ще раз звертаюсь до владних очільників. Не чіпайте нас. І нам це буде найбільше благо. Бо все, що ви робите тільки, щоб нас знищити і вичавити останню копійку в свій особистий бюджет, свою особисту кишеню. Не більше, не менше. Сергій, тут ще вони пояснюють свої дії, які застосовують тим, що вони роблять все для того, щоб вивести країну з тіні, спростити всіляку можливості отримувати чесну зарплатню, не в конвертах, і інші засоби, аби вивести з тіні. Ну, з ваших слів, я так розумію, що своїми діями вони роблять ще більш... Ще більш кмітливими наших бізнесменів, заганяють ще більше в тінь. Я про це ж кажу. Дивіться, я ж про це кажу. Ми говоримо знову таки в цій оптимізація студії. Оптимізація податків це називається. В цій студії ми завжди от говоримо, вже скільки вже ми з вересня 19 року протестуємо, рух Сейфоп, проти так званих фіскальних касових апаратів. Додатку, не стільки фіскальних касових апарат страшний, скільки страшна звітність. І кого ж вона стосується? Мене, легального ФОПа. Мене. Яких 50% на ринку, всі говорять, що кожна друга реалізація товару і послуг на в тіні. Тобто мене, легального, який платить податки, який не в тіні, до якого можна прийти,
мордою в підлогу автомата наставити, щось відібрати, щось поцупити. На мене навантажують. Автоматично я це закладаю в ціну. Оця чашечка прекрасна, вона вже буде дорожча, якщо буду її продавати. За рахунок того адміністрування, мінімум на 100 тисяч гривень в рік на все те, що я продаю. Це розрахунок, до речі, держави. А нелегал нічого не отримає. Нічого, і він аплодує, каже, слухай, прекрасно, легальних хай щемлять, а я буду нелегальним, ну, і мене це не стосується. Ну так, а з нелегальними хіба ж не бореться? Ніхто не бореться. Ніхто не бореться нелегально. Нелегально бути легше. А чого, вони мзду заносять, як по-перше, кажуть народі? По-перше, багато з них під якимось дахом, абсолютно, несуть долю. По-друге, не хочуть же, це ж, знаєте, піймати злочинця, це ж важко. Значно легше зайти до підприємця в крамницю і влупити йому 34 тисячі гривень штраф. Аніж за порушення карантину. Аніж бігати, хто ж то щось робить. Тому що підприємець, він же в реєстрі є. Ага, о, є Петро, сидить за адресою, Грушевську 36, піде. Ну, з нелегальними заправками ж, ну, знайшли метод, як боротися? А паливо стало краще? Ну, тут інше питання. А це все пов'язані речі. Знаєте, ну, то, що там воювали, до речі, більше, до речі, помагав в цій ситуації, мені трошки відомо, помагав сам бізнес. Якби бізнес просто не підключився, то наша би система нічого не брала. Як би сиділа, кришувала, так би вони кришували. А тут чому бізнес не хоче допомогти, виявити всіх нелегалів? А ми хочемо допомогти. Що, але ви такий от Данило Гетьманцев, який каже, ні, не треба, тому що я хочу заробити, це в лапках, ми так вважаємо, що він так думає, він хоче заробити на касових апаратах. Тому що продавши мільйон касових апаратів, чи втюхавши підприємцям, а хочуть втюхати мільйон касових апаратів, на кожному касовому апарату зароблять мінімум по 1000 гривень. Це 10 мільярдів хтось отримує прибуток. А потім за кожний касовий апарат, за обслуговування, вдумайтесь, от ви мені нав'язали, ви маєте платити 400 гривень в місяць сервісне обслуговування з вибірковим компаніям, які тільки на окремому реєстрі в податковій, ще 400 мільйонів. Сергій, ви думаєте, що в них єдина мета заробити, враховуючи, що є більш доходні бабло, галузі, як енергетика, будівництво, а вони з усього косять. Послухайте, наша влада, це, на жаль, підхід просто зайти туди і вкрати. А що туди сіпнуться? Слухайте, Сергій, як мілочь по карманам тирять. Ну це ж невеликі гроші, враховуючи 4 мільярда гривень, це мілочь. Ну враховуючи те, що можна заробити на ключових галузях, то це ж мізер. 4 мільярда з підприємців, 400 мільярдів там з Нафтогазу. Ви вважаєте, що це єдина мета? Косять, де можуть. А як, чому так пнуться в ту владу? Подивіться, на виборах нам вішують локшину з екранів телебачень і купляють всі можливі бігборди. Чому тоді вносять? Це просто гра. Вклав 10 мільйонів, виходять зі 100. Туди просто пнуться. Надприбутковий бізнес у нас – це владний бізнес. Це дуже просто. І все, що вам розказали, це брехня. Я вам говорю, як до речі, людина, яка була у владі і був там білою вороною, бо я розумів, що мені треба з ними красти і жити в Кончі-Заспі за таким парканом, а потім при зміні влади виїжджати за кордон. Ну, або я з ними буду боротися, і в результаті система мене просто вичивила як рудимент, який не підходить для корупційної складової. Ну, ви знаєте, просто в якій гри ми грали в дитинстві, от монополія. От вони навчили нас, що треба вкласти, аби отримати. Оце ж так, 10 вкладаєш, став народним депутатом, потім так, для цього ж кажуть, вийшов. Клепку треба мати. Добре, давайте поговоримо про ще одну скандальну історію резонансну, яка виплила нас сьогодні.